І у бійців повинно бути свято. У Луцьку для воїнів Волинської бригади спекли великодні смаколики. Пакунки для військових складатимуться із традиційних страв, тож спершу господині взялись за випікання пасок, а потім вирішили приготувати ще й імбирне печиво. Хочеться привітати наших захисників і передати їм величезне дякую і земний уклін, і передаємо їм ці наші пасочки, щоб вони теж відчули свято Великодня, щоб вони знали, що ми за них молимось і чекаємо всіх живими, здоровими і неушкодженими вдома. Ось така пасочка з свічечкою, ось у нас таке яєчко Великоднє з орнаментом, такі зайчики, можливо, це трошечки вже не в нашому стилі, але нам сподобалось. Працівниці розповіли, що смаколики випікали за традиційними народними рецептами – з домашніх продуктів. Також і для крашанок обрали лише натуральні барвники. Варимо яйця 10 хвилин, тоді кидаємо вже в розчин каркаде або цибулиня. І тримаємо там відповідності від по часу, скільки, чим більше часу, тим колір насиченіший. І натуральні барвники. А оце в нас каркаде. Ми будемо тримати ще їх деякий час, поки що вони от такі. Готували усе це для військових працівниці Луцького національного технічного університету. Тут із перших днів війни усі згуртувались, аби допомагати військовим. Тривалий час в університетській їдальні годували переселенців, волонтерів, а також готували сухпайки для бійців. Харчуємо багато, випікаємо пиріжки. Наша технологія харчової промисловості теж один з наших напрямків. Щодня випікають пиріжки, хліб, які теж за призначенням використовуються. Тож вже незабаром паски, імбирне печиво та крашанки відправляться у святкових пакунках до бійців на передову, аби і там наші захисники відчули смак свята.